Світові лідери та різні організації пообіцяли виділити 7 мільярдів 400 мільйонів євро для боротьби з коронавірусом. Ці гроші підуть на дослідження створення вакцини і ліків проти COVID-19. Міжнародну онлайн-конференцію зі збору коштів провела Єврокомісія. Вона її організувала разом із Всесвітньою організацією охорони здоров'я, Євросоюзом, Великою Британією, Норвегією та Саудівською Аравією. До віртуального форуму також долучилася Японія, Канада та десятки інших країн. Усього за кілька годин ми пообіцяли виділити 7,4 мільярда євро на вакцини, діагностику та лікування. Ці гроші допоможуть розпочати небувалу глобальну співпрацю. Євросоюз пожертвує 1 мільярд євро, з них 525 мільйонів внесе Німеччина. Ще мільярд євро пообіцяла співачка Мадонна. Перегони з розроблення вакцини проти цього вірусу – це не змагання між країнами, а найбільш невідкладне завдання в нашому житті. Зараз людство піднялося проти вірусу, ми це робимо разом і разом переможемо. Водночас США відмовилися брати участь у зборі коштів. У квітні Вашингтон припинив фінансувати ВООЗ, заявивши, що вона пізно попередила країни про небезпеку епідемії нового коронавірусу. Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн сказала, що 7,4 мільярда євро недостатньо для боротьби з COVID-19. Кошти збиратимуть ще кілька тижнів або місяців. Також 4 червня Велика Британія проведе донорський онлайн-форум для фінансування глобального альянсу з вакцин та імунізації. У Китаї з'явилися розумні окуляри для дистанційного вимірювання температури тіла людей. Їх розробила компанія з Ханчжоу. Пристрій може за 2 хвилини виміряти температуру 200 осіб у радіусі до 3 метрів. Такі окуляри купують школи, держустанови і технопарки. Я ношу їх уже тиждень. Моє завдання – патрулювати технопарк і перевіряти температуру людей. Окуляри зручніші й безпечніші, ніж термометр. Ми можемо тримати дистанцію. Пристрій оснащено тепловізійним датчиком, 12-мегапіксельною камерою і картою пам'яті для фотографій та відео. Знадобилися тривалі випробування, щоб похибка під час вимірювання температури знизилася з 0,3 до 1,1 градуса Цельсія. У 99% випадків похибка приблизно 0,1 градуса. Окуляри для вимірювання температури особливо актуальні в Китаї, бо там уже скасовують карантин. Гадаю, епідемія ще не скінчилася. Ці заходи дають змогу працівникам таких підприємств, як наш технопарк, почуватися в безпеці. Зараз компанія модернізує розумні окуляри так, щоб їх можна було використовувати у велелюдних місцях, наприклад, в аеропортах і торгових центрах. Розробники вважають, що пристрій матиме попит і в інших країнах, коли ті скасують карантин. Естонський слеклайнер Яан нарешті зміг зробити тренувальний майданчик своєї мрії. Він на різній висоті натягнув між деревами 7 строп різної довжини. І тепер спортсмен цілими днями удосконалює свою майстерність. Є звичайні стропи, є стропи для виконання трюків, а ще є стропи, натягнуті на великій висоті. Є різні види. Тому я можу тренуватися поруч із домом і не потрібно кудись їхати. Спортсмен сидить удома вже місяця півтора, бо через епідемію всі змагання скасували. Але завдяки вимушеній самоізоляції в нього з'явився вільний час. Насправді мені це подобається. Мені подобається, що не треба працювати і можна відчути себе дитиною, що грається в лісі. Яан – триразовий чемпіон світу зі слеклайну. Він давно планував зробити тренувальний майданчик, але через постійні змагання не міг знайти для цього час. Яка дівчина не мріє про прекрасну весільну сукню? А як щодо весільної маски для обличчя зі стразами чи блискітками? Саме такий аксесуар тепер з'явився на манекенах в одному з весільних салонів Загреба в Хорватії. Тоді як у країні поступово знімають карантинні обмеження, відкривається дедалі більше магазинів.
Мартіна Маркович прийшла приміряти сукню. Вона має надію, що її заплановане на серпень весілля відбудеться. Скоро наше весілля, і це буде крута вечірка. Надіюся, що все владнається, і нікому не доведеться надягати маски. Ніхто не заразиться коронавірусом. Власниця салону каже, що маски продавати поки не збирається. Вони прикрашатимуть лише манекени. Спочатку багато хто запитував, чим можна купити маски, особливо з огляду на те, що на них був дефіцит. Але наша мета не продавати маски, а просто повідомити світу – носіть маски для обличчя. Захищайте себе і, головне, захищайте тих, хто поруч із вами. Утім, власниця салону обіцяє, якщо в країні всіх зобов'яжуть надягати на весіллях маски, тоді вона почне продавати цей аксесуар. Вона каже, що через епідемію церемонії в майбутньому стануть трохи іншими. Весільні вечірки, звісно, стануть не такими великими. Люди втрачають роботу, зарплати знижуються, тому гостей буде менше. Усі весілля, які було заплановано на квітень, травень і червень, відклали на осінь. Крім магазинів, у Хорватії також відновили роботу деякі компанії, а з понеділка на дорогах курсує громадський транспорт.